Історія на колесах. 26 серпня у Дніпрі пройшла перша велосипедна екскурсія. Ініціювала її молодь міста. Екскурсоводом став студент історичного факультету ДНУ. Хочемо популяризувати серед мешканців міста і наших гостей нашу історію, розвінчати міфи того, що наше місто було створено за часів імперії, тому що наше місто має значно глибшу і давнішу історію. І ми хочемо розповісти про те, яким чином наше місто перетворилося з маленького центру в величезний метрополіс. Послухати про Андрія Фабра, Дмитра Яворницького, Олександра Поля і Нестора Махна можна безкоштовно. Попередньо на велоекскурсію зареєструвалися 15 охочих. Однак врешті прийшли 6. Давно не садився на велосипед, більше року. І от добре, що з'явилася така хороша можливість покататися ще й в компанії, давно таких велопрогулок в місті не було. Тут в місті недавно, буквально півгода. Интересно узнать, что в городе есть еще. Ожидаю что-нибудь интересное услышать и все, прокатиться по городу. Просто с незнакомцами. Почему бы и нет? Стартувала мандрівка на вулиці Глинки. Потім рушила Січеславською набережною в напрямку залізничного вокзалу. Далі проспект Дмитра Яворницького і вулиця Вернацького. Тривала екскурсія 2 години. Дехто з учасників приїхав на власному велосипеді. Інші могли орендувати на старті. Під час подорожі групу супроводжувала муніципальна варта. Пілотна велоекскурсія пройшла вдало. Наступну планують провести за 2-3 тижні. Будемо больше и больше набирать людей. Сегодня одна группа, на следующий раз мы планируем 2-3 группы уже сделать радиогидами, чтобы людям было удобнее. Час, дату і місце наступної мандрівки можна відстежити на сторінках Молодіжної ради Дніпра у соціальних мережах. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.